Наступне питання про внесення змін до складу виконавчого комітету міської ради. Дозвольте, я доповім з місця. Вашій увазі, шановні колеги, пропонується проєкт рішення. Він був вам розданий, опублікований на сайті. Я не буду все читати, тільки вирішальну частину, які зміни вносяться. Пункт 1 викласти в новій редакції, тобто утворити виконавчий комітет міської ради у кількості 32 чоловік. Ви знаєте, було попередньо 40. Які зміни? 1-2. У пункті 2 рішення 1-2-1 вилучити наступних громадян з переліку членів виконавчого комітету. Смолій Володимир Васильович, Луцик Роман Володимирович, Зелінський Михайло Васильович. Ви знаєте, стали депутатами Михайло Васильович і Володимир Васильович. Луцик Роман обраний був старостою. 1-2-2 замінити слова у переліку членів виконавчого комітету за посадою староста Молодорянського старостинського округу. Луцик Роман Володимирович також за посадою староста Гошівського старостинського округу. Динь-Динь Ірина Володимирівна. 1-2-3 доповнюється перелік членів виконавчого комітету наступними громадянами. Жовнір Ігор Михайлович, Білянський Назар Сергійович, Скрипник Віталій Богданович. 1-2-4 вилучити слова з переліку членів виконавчого комітету за посадою староста Надіївського, Володимирського, Архінянського, Новичанського, Солоківського, Княжолуцького, старостинського округу, оскільки вони ще не призначені вами. Це дасть можливість нам оперативніше приймати рішення. Шановні колеги, є пропозиція прийняти даний проєкт рішення за основу, а також буде ще одна пропозиція в мене. Ми обговорювали це на нараді із заступниками, а вам визначатися. Будь ласка, запитання. Так, ми будемо голосувати за це. Ми будемо збільшувати. Так. Ще запитання? Немає. Тоді пропонується прийняти даний проєкт рішення за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утрималися. За основу прийняли. Тепер є пропозиція, шановні колеги, в мене на виконання статті 51 закону України про місцеве самоврядування. Закон визначає склад виконавчого комітету за посадами, які особи повинні до нього входити. Відповідно, частиною 3 цієї статті визначено, що до виконавчого комітету, виконавчий комітет ради утворюється у складі відповідно сільського, селищного, міського голови районної у місті ради, голови відповідної ради, заступника в дужках заступників сільського, селищного, міського голови, голови відповідної місті ради, керуючого справами, секретаря виконавчого комітету, також керівників відділів, управлінь інших виконавчих органів, інших осіб. Тобто закон зобов'язує міського голову внести до складу виконавчого комітету кандидатури заступника в дужках заступників міського голови. Тому в мене буде пропозиція, шановні колеги, включити також до складу виконавчого комітету 4 осіб заступників міського голови. Це Пастуха Івана Івановича, Громиша Віктора Васильовича, Голубяка Тараса Ігоровича і Шевченко Аллу Вікторівну. Так, Тарас Ігорович. Про конфлікт інтересів? Добре. Тарас Маклаєв. Шановні колеги і шановна громада, складається іноді враження, що ми граємо по двійних правилах. Ще буквально 3 місяці назад, 4, коли дане питання піднімалося на сесії міської ради про те, що заступники, деякі заступники є у депутатському корпусі і не входять в виконком, тоді питання дане було відхилено. І було сказано одне, що я не, ну, наразі не вбачається порушення законодавства. Якщо ви вбачаєте порушення законодавства, звертайтеся в суд. Що зараз змінилося? Змінилося законодавство? Вроді ні.
Змінилися, можливо, моральні принципи? Ну, якщо так, тоді ви дайте відповідь. Я по даному питанню буду утримуватися, оскільки попередній раз порушення законодавства не вбачалося. Відповідно, я так розумію, що зараз і не мав би бути і цього. Дякую. Дякую, Тарас Миколаєвич. Це, я так розумію, як запитання до пропозиції. Ну, минулого разу заступники міського голови входили в склад виконкому. Зараз є ситуація така, що жоден заступник міського голови не входить. Тому це однозначно трактується нашим управлінням правового забезпечення як невиконання вимог закону. Тому така пропозиція ставиться, а вам, шановні колеги, визначатися. Тому я ставлю дану пропозицію на голосування про включення чотирьох заступників до складу виконкому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Переважна більшість утрималась. Пропозиція не підтримана. Тоді ставиться проект рішення на голосування в цілому. Без підтримання відповідної пропозиції. Хто за, прошу голосувати, шановні колеги. За 24 рішення прийнято. Дякую. 14? 14. Перепрошую. Рішення не прийнято. Дякую, колеги. Так, Микола Миколаївич. Ні, ми не розуміли, про що мова. Ви сказали одне, Тарас Миколаївич вийшов, сказав інше, щоб депутати розуміли, про що мова. Ми розуміємо, що всі заступники міського голови не обходили виконавчі комітети. Це зрозуміло, так? Тепер треба прийняти рішення, щоб їх вести в склад виконавчих комітетів, правильно? Ні. Шановні колеги, не прийнято рішення, то не прийнято. Поїхали далі.